Доброго дня. От я прийшов порати свої поросята. Отакий от вони вигляд мають. Сьогодні 18 у нас грудня. Є від народження рівно 3 місяці. Я вже майже закінчую давати їм другий мішок старту. Там буквально лишилося на днів 3. І будемо переходити на Монікс. Ну, що я можу сказати? Одне трошки хуже, тобто кабанчик не хоче набирати. А двоє більш-менш. Юльошки взагалі нормальні. Кабанчик то середненький, коротше. Ось там от вони вже великі, майже великі свині. І вже до центнера доходить. Десь по 90, двох по 90 точно є. Одна трошки менша і дошка кілограм 60. Це не знаю, що він не хоче рости взагалі нічого. Там одна де. Так, отакі от діли. Що ж, про те, що трошки знімлю, ще покажу, як йде відгодівля моїх свиней. Доброго дня. Сьогодні у нас 26 грудня. Так, закінчив я давати своїм поросятам стартовий премікс. Висипав вже останню порцію. Завтрашнього дня вже будемо переходити на концентрат. Плюс соєва макуха буде даватися. Ну, в принципі, буду переводити на те, чим тримаю оці от. Так. Поросятка йому їдять хорошо. Апетит, в принципі, є всіх. Вроді від глистя я проколов. Заглищення в них не повинно бути. Так, ну що ж, подаємо трохи ще той премікс. Всім не покажу результат вам. Я сьогодні моїм поросяткам 3,5 місяці. Ось такий от вигляд вони мають. Вже майже вони всі однакові. Нема серед них ні більше, ні менше. Кабанчики теж пішли в ріст. Хоча вони довго стояли. Їдять гарно. Там більші мої, їх ще трошки і будемо готувати до здачі. Правда, я не знаю, зараз яка ціна. Більше цього, що думаю, що на весну вони поїдуть. А цих попробуємо до весни теж вигнати. Не знаю, як вийде. Зараз основним елементом корму є пшениця, плюс ячмінь. Далі йде соєвий шрот і трошки додаю ще макухи соняшникової. Небагато немає, чуть-чуть. І премікс Монікс. От. На такому кормі поки що їх тримаю. Ну що ж, ще прийде півмісяця, знімлю, покажу результат. Дня. Сьогодні у нас 18 січня. Моїм поросятам рівно 4 місяці
від народження. Ось такий от вигляд вони мають. Ну, звісно, чулося б трошки краще, але не знаю. Я думаю, корм вроді підібраний правильно, не знаю, може за того, що нема бункерної кормушки. Все-таки була бункерна кормушка, вони б їли собі, коли їм хочеться, а не тільки тоді, коли я їм даю. Так, ну так в принципі може бути, могло бути і гірше. Поздоровайся. Так. Нагадаю, зараз я їх тримаю на Моніксі. Премікс фірми Авагруп, плюс соя, жмих сої, виходить. Далі ячмінь, пшениця. Отакий компонент, коротше, вони в мене зараз їдять. Ну, в принципі, може бути. Так, що ж, напевне, це відео можна буде викинути вже. Так, буду я далі знімати, показувати вам, як буде відгодівля моїх поросят. Там більші. Так, наразі дякую. Ставимо лайки, підписуємось на канал, не забудь ставити на колокольчик, щоб отримати повідомлення про вихід нових відео. А все добре.